Озеленення, реставрація паркових меблів та новий екопростір для дітей. В Івано-Франківську здійснюють благоустрій об'єктів зелено-блакитної інфраструктури, парків, скверів та озер. Значний обсяг робіт виконано, зокрема, у міському парку імені Тараса Шевченка. Нині тут уже поновили старі відпочинкові лавочки та змонтували сучасний дитячий екопростір. Це дуже, дуже важливо зараз забезпечити хорошу якісну інфраструктуру, дитячі, ми навіть не називаємо дитячі майданчики, це справді дитячі спортивно-ігрові екологічні простори, тому що майже всі матеріали, тут ви не побачите там штучного покриття і так далі, майже все це є природні матеріали. Багато є питань з приводу, де поділи ми Рошенівський майданчик, улюблений багатьма. На жаль, йому 17 років, і провести поточний чи капітальний його ремонт просто неможливо і недоцільно, тому, знову ж таки, протягом минулого року ми працювали над тим, щоб залучити, знайти кошти. Цей комплекс абсолютно все було, крім покриття, це було профінансовано за кошти нашого середнього і малого бізнесу. Центр розвитку міста та рекреації претендує на дві грантові заявки щодо участі у польському екологічному проєкті. Він підпорядкований реконструкції Німецького озера та молодіжного парку. Ми провели дуже багато великий об'єм робіт і спільно з польськими партнерами, з урядами міста Жешув і Замость, з тим акцентом на збереження біорізноманіття і його природньої цінності. І так само з розвитку дуже важливого для нас парку, це парк молодіжний, це другий за величиною парк в нашому місті. Нам надзвичайно важливо, щоб роззосередити трошечки людей. Для відвідувачів комунальники мають намір зробити зелену відпочинкову інфраструктуру більш комфортною практично у всіх мікрорайонах Івано-Франківська. Віра Коцун, Любомир Мукитюк. Новини на Вежі.